Щиро вітаю всіх шанувальників гримільйонів на своєму каналі Футбол Сан. Презентую розповідь, як фінал Кубка СРСР 1985 року розіграли два українські клуби – «Динамо Київ» Валерія Васильовича Лобановського та «Шахтар Донецьк» Віктора Васильовича Носова. Як команди добиралися до вирішального поєдинку і як проходив сам фінал, який подарував безліч позитивних емоцій справжнім поціновувачам висококласного футболу. Погнали! А почну здалеку. Після поразки збірної СРСР у вирішальному матчі відбору Євро 1984 від Португалії в Лісабоні 0-1, вольовим рішенням Федерації футболу Союзу Валерія Васильовича Лобановського назавжди відсторонили від керівництва головної команди країни. Повернення до Києва майбутнього метра сприйнято всіма на ура. Була впевненість, що після сьомого місця у радянському чемпіонаті 1983 «Динамо» знову попрямує до вершин. Але команда, укомплектована найкращими футболістами України, опустилася ще на три ступені нижче. Шкандаль! Щоправда, у Кубку СРСР, який почав проводитись за новою формулою на вибування, стартувало 1984 року з трьома основними етапами 1985-го. «Динамо» у першому колі в Кишиневі не залишило жодних шансів місцевому «Ністру» 4-2, а потім 28 жовтня у Києві «Пташенята» Лобановського приймали своїх московських одноклубників. 14 600 глядачів на республіканському стадіоні стали свідками впертої боротьби. Основний та додатковий час завершився в нічию 1-1. Почалося пробиття післяматчевих пенальті. Господарі поля розпочинали першими. Другим вийшов до 11-метрової позначки лідер київського «Динамо» Олег Блохін. І, о жах, не змів переграти голкіпера москвичів Олексія Прудникова. Здавалося, що все, справа швах. Але за рахунку 3-3 лідер команди гостей Валерій Газаєв зарядив у штангу. А коли справа дійшла до ударів до промаху, то Віктор Чанов не дозволив Олександру Ментюкову відзначитись у своїх воротах. 6-5. «Динамо Київ» у чвертьфіналі Кубка СРСР. З нового року Валерій Лобановський почав зміцнювати свою команду новачками. Причому закликав під свої прапори не лише необстріляних пташенят, а й уже досвідчених футболістів. Так у Києві міг з'явитися нападник донецького «Шахтаря» Віктор Грачов. Ось як він про цей момент згадав потім сам особисто, цитую. «Приїхав до Києва, поговорив з Лобановським Валерієм Васильовичем. Хоча сумніви все ж таки мучили. Думав, мені вже 29 років. Організм може і не витримати навантажень, які дає наставник «Динамо» гравцям. Хто ж знав, що Бог відпустить мені здоров'я грати майже до 40 років?» До речі, після переговорів у Києві, виходячи із спорткомітету, носа до носа я зіткнувся з форвардом чорноморця Білановим. Його теж у «Динамо» покликали як альтернативний варіант Грачову, наскільки я зрозумів. Перекинулися парою фраз, Ігор теж сумнівався, а я йому: «Не бійся, ти молодий, у тебе все вийде». Кінець цитати. І справді, з нового сезону Ігор Біланов заграв так здорово, що у всіх суперників коліна тремтіли, коли у стрімкого динамівського форварда в ногах з'являвся м'яч. Також заблищав ще один дебютант – Іван Яремчук, який прийшов із другої ліги. Ну і вже ті, хто встиг проявити себе в київському «Динамо» раніше. Михайло Михайлов, Анатолій Дем'яненко, Сергій Балтача, Василь Рац, Павло Яковенко, Олександр Заваров, Олег Кузнєцов, Андрій Баль, Вадим Євтушенко. Ну і, звичайно ж, Олег Блохін. Куди ж без нього? Сезон 1985 взагалі став одним із найкращих у кар'єрі динамівського ветерана. Щоправда, казали, що він незабаром цілком може вирушити грати за кордон, але поки що це були одні плітки. У чемпіонаті СРСР «Динамо» знову у лідерах, граючи у яскравий атакувальний футбол. Головним завданням першої половини сезону було виграти Кубок країни, прорубавши таким чином вікно до Європи. А у фінал турніру кияни пробилися без проблем. Кайрат Алмата 2-1, Іскра Смоленськ 3-0. А ось другому фіналісту, донецькому «Шахтарю», довелося неабияк попотіти, щоб поїхати до Москви на вирішальний матч. Котайк Абовян 3-1. Арарат Єреван 2-1, Дніпро 2-1, програючи тодішньому лідеру радянського клубного футболу в ході матчу. Зеніт Ленінград 0-0 по пенальті 4-2. 23 червня 1985 року 53 200 глядачів на московських Лужниках вітали вихід на поле двох українських команд.
Динамо Київ, Михайлов, Бесонов, Балтачак, Кузнєцов, Дем'яненко, Рац, Яковенко, Баль, Заваров, Біланов, Блохін. У другому таймі на заміну вийшли Яремчук, Євтушенко та Євсеєв. Шахтар Донецьк. Єлінська, Сварнавський, Собко, Покидін, Журавльов, Рудаков, Яченко, Соколовський, Акименко, Гошкодєря, Грачов. На заміну вийшли Кравченко, Петров, Морозов. Тут одне зауваження. На той час у всьому світі було дозволено проводити дві заміни. Але у Федерації футболу СРСР вирішили у Кубку Союзу дозволити міняти гравців тричі. Як бачимо, тут радянський футбол випередив час. Але повернемося до фіналу. Для «Динамо» це був восьмий фінал з однією поразкою, а для «Шахтаря» – сьомий із чотирма вікторіями. Обидві команди з усіх сил намагалися забити м'яч у ворота суперника, граючи натхнено. Зізнаюся, приємно було спостерігати за грою двох українських команд по телевізору в компанії 15 осіб. Причому того теплого літнього недільного вечора господар хати виніс свій телеприймач на вулицю до своїх гостей у альтанку. І всі ми з величезним настроєм заряджалися позитивом перед дискотекою, попиванням нашого вінзаводського вина та чудовим футболом у фіналі 44-го Кубка країни. Всі ми вболівали за киян і тільки ойкали, як у першій п'ятихвилинці Грачов двічі небезпечно пробивав по воротах Михайлова. І який стояв мат-перемат, коли не забивали Яковенко, Біланов та Блохін. На голову бідного Олега Володимировича взагалі сипалися до кори, мовляв, настав тобі час, Блоха, закінчувати з футболом. Хоча всі чудово розуміли, що Блохін, як і Рад з Яковенком, просто красені. Та й Михайлов на воротах теж, який впорався з ударами Грачова та Покидіна. А Соколовський розрядив свою гармату в перекладину. Час минав, динамівці поступово прибирали ініціативу до своїх рук. Біля штрафного майданчика Шахтаря дедалі частіше почали з'являтися їхні захисники. Дем'яненко робив свої знамениті рейди. Балдача небезпечно пробивав по воротах. Бесонов згадував, що колись грав у передній лінії, але перша половина матчу так результату і не принесла. Усі основні події матчу розгорнулися в другому таймі. І знову ми всі побачили гострі атаки обох команд. Єлінська і Михайлов працюють в поті чола. Але все явно і явно почала проглядатися перевага киян. І тут на 56-й хвилині арбітром Бутенком було призначено штрафний удар у бік Шахтаря, метрів так з 25. Далі слово Дем'яненку, цитую. «Яке шосте почуття підказало? Давай, Толю. Біля м'яча стояли наші спеці по штрафним – Блохін, Кузнєцов, Яковенко та Бесонов. Я підійшов і говорю, несподівано навіть для самого себе, але досить твердо. Дайте, мовляв, раз у житті пробити. Глянув, Валентин Єлінська змістився трохи праворуч, тому бив у ліву від нього дев'ятку. А вже через секунду потрапив у леща та обіймів». Кінець цитати. «Ми, сидячи в альтанці, почали шалено вітати один одного і розливати алкогольні напої по склянках. Але не встигли цього зробити, як Яремчук, який щойно вийшов на заміну, здійснив просто приголомшливий слаломний прохід у стилі Марадони і видав ювелірний пас на Олега Блохіна. Потім побачив, що до штрафного майданчика двоє наших біжать», – згадував після фіналу спецкуру совєтського спорту Яремчук. «Просунувся трохи вперед, упав, але встиг подати. Коли м'яч у наш бік летів», – підхопив розмову свого одноклубника Блохін, – «встиг помітити неприкритий воротарем кут. Вирішував для себе. Головне – вдарити різкіше, сильніше. Вважатимемо, що вийшло, якщо воротар не взяв». Кінець цитати. Удар нападника через дві хвилини після першого успіху киян своїм влучним кивком головою не залишив жодних шансів Єлінскасу 2-0. Це була гора блаженства. З'явилася впевненість, що тепер наші динамівці свого вже не прогавлять і виграють Кубок країни. Олег Блохін, забивши четвертий гол у фіналах Кубка СРСР, зрівнявся за цим показником зі спартаківцем Москви Галімзяном Хусаїновим. Вони залишились найкращими бомбардирами фіналів цього престижного турніру. А далі пішли гойдалки. Причому гірники згадали, що вони кубкова команда і створили такий прес сильнішому супернику, що поступово замкнули киян у їхньому штрафному майданчику. Як підсумок, класний гол у падінні Морозова після пасу Грачова 2-1 на 68-й хвилині. І для Шахтаря ще не все втрачено. Але час минав, команда українського Донбасу атакувала, але все як горохом об стіну. На останніх хвилинах гірники влаштували справжнісінький штурм воріт «Динамо».
Бувало, що майже всі польові гравці Шахтаря кочували у штрафному майданчику команди Лобановського. М'яч метався між ніг футболістів як неприкаяний, але на якусь потенцію так і не трансформувався. Підсумок – перемога київського «Динамо» у Кубку СРСР, що давало право стартувати восени у Кубку володарів кубків. А за такої супергри киян їх одразу ж віднесли до фаворитів турніру. Після фіналу Кубка СРСР 1985 року Лобановський сказав, цитую, «Нашим молодим гравцям, які поступово виходять на рівень цілком кваліфікованої гри, вже потрібна атмосфера найпрестижніших європейських турнірів. З нею процес удосконалення майстерності окремих футболістів та команди загалом набуде потужного прискорення. Згадаємо, саме через невдачі та успіхи в офіційних турнірах просувалися до класних результатів 1975 та 1981 років в «Динамівці» Києва та Тбілісі. Тому зараз до звичайної радості володіння Кубком СРСР у нас додається задоволення від виконання одного із найвідповідальніших завдань сезону – прорубати вікно до Європи для основного складу команди. Питання кореспондента. Валерію Васильовичу, що визначило сьогоднішню перемогу динамівців? Відповідь. Цілий комплекс якостей. Кубковій грі повинні бути властиво висока рухова активність, колосальна віддача, неприборкана спрага виграти кожен епізод. Але вирішальний чинник – виконавська майстерність, а точніше реалізувати гравцям свої найкращі якості в екстремальних умовах фінального поєдинку. У цьому компоненті ми перевершили суперника. Згадайте хоча б, обидва голи були чудові. Кінець цитати. Наступного року ще в одному фіналі 2 травня 1986 року три голи київського «Динамо» також були чудові. Тільки же Кубка володарів кубків, коли без особливих питань було повалено мадридський «Атлетіко» 3-0. І головний коваль цього успіху, як не крутив, Валерій Васильович Лобановський, який згуртував у єдиний колектив українських зірок радянського футболу та зарядив їх метою досягнення міжнародного успіху. Гра команди Лобановського у всьому світі вже тоді називалася футболом 21-го століття. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.